17,5 мільйонів гривень виділили в Олександрії на збір та вивезення сміття. Рішення ухвалили депутати під час чергової сесії міської ради. Проєкт включає кілька етапів. Кошти виділені на придбання 3 сміттєвозів. Частина грошей також піде на облаштування нових і ремонт діючих майданчиків для збору твердих побутових відходів, закупівлю і встановлення 350 контейнерів у дворах багатоповерхівок та 16 спеціалізованих у приватному секторі. Таким чином, функція з вивозу сміття в місті поступово перейде до комунального підприємства. Зараз цим займаються приватні структури. Це велика програма, яка складається із, власне, закупівлі важливого обладнання, яке буде власністю нашого міста, нашого комунального підприємства «Чисте місто». І, власне, ми як влада зможемо відповідати і реагувати на ті вимоги, які є в олександрійців щодо того, що вони хочуть жити в чистому місті. Власне, цього хочу і я. Я переконаний, що кожен, хто в цьому залі, підтримує в тому, щоб в нашому місті був порядок.